Доброго вечора. 28 лютого на календарі підсумковий випуск новин готовий до вашої уваги. Сьогодні розповімо про таке. Нова операційна, сучасне лікування, квітковий рай, сімейна справа, позивний «Зеніт», патріотичний фільм. Серед 806 ОТГ України Тячівська посідає третє місце в загальному рейтингу громад із чисельністю населення більше 15 тисяч осіб. На своїй сторінці у мережі Facebook народний депутат Василь Петьовка розповів, днями експерти програми «YouLead із Європою» провели оцінку фінансових показників бюджетів 806 ОТГ на території України. Згідно із порівняльною таблицею показників виконання бюджету за 2019 рік, Тячівська ОТГ посідає третє місце в загальному рейтингу громад із чисельністю більше 15 тисяч. Тут щороку зростають доходи загального фонду, що вказує на спроможність забезпечення громади за рахунок ресурсів, які генеруються на її території. Щодо показника капітальних видатків на одного мешканця, то Тячівська ОТГ витрачає одну із найпереконливіших сум коштів в країні. Переконаний, що об'єднані громади Тячівщини та Рахівщини мають великий потенціал. Для багатьох із них цей шлях тільки починається. Проте радіємо, що кожна з них може звернутися за порадою до сусідньої ОТГ, яка справами доводить усі переваги реформи децентралізації і стала однією із найуспішніших в Україні. 27 лютого «Укравтодор» презентував інтерактивну мапу «Укравтодору», на якій можна побачити ділянки, які ремонтуються службою, отримати інформацію щодо стану проїзду та звернутися з проблемами. Про це повідомляє прес-служба відомства. Інтерактивна мапа підтримує три основні функції – контроль за дотриманням програми будівництва і ремонтів. Наразі на мапі вже можна побачити усі ділянки, що будуть відремонтовані за базовим сценарієм оновлення доріг у цьому році. Служби автомобільних доріг у регіонах додаватимуть на мапу актуальні ділянки, коли з'являтимуть цідові постанови Кабміну щодо запуску дорожніх робіт за іншими джерелами фінансування. Друге – це надання інформації щодо стану проїзду, ремонтів, ДТП, перекриття руху, ускладнення руху та про об'єкти придорожнього сервісу, розташування паркінгів та аварійно-небезпечних ділянок, погодних умов на дорогах тощо. Третій модуль – звернення, за допомогою якого можна надсилати до «Укравтодору» інформацію про існуючі проблеми, які перешкоджають комфортному проїзду. До прикладу, незадовільний стан доріг, перешкоди руху, події на дорогах тощо. Звернення потрапить до диспетчера, а громадянин надалі зможе відстежувати статус його опрацювання та виконання, розповідає директор ДП «Укрдорзв'язок» Вадим Горюшко. Під контролем тримають ситуацію щодо поширення коронавірусу у Закарпатті. Медики, епідеміологи спільно із митниками, прикордонниками, рятувальниками та органами влади. Наразі жодного випадку захворювання не зафіксовано, проте щодня фахівці моніторять і звітують про заходи, які вживають, а також рекомендують краянам не панікувати і подбати про профілактику. Про це йшлося на черговому брифінгу для журналістів у прес-центрі Закарпатської ОДА. Детальніше у сюжеті. Жодного випадку коронавірусу у Закарпатті, як врешті й в Україні, не зафіксовано. На КПП краю продовжують проводити температурний скринінг всіх, хто перетинає кордон. Бригади екстреної меддопомоги та екстреного реагування на поготові. Обласна інфекційна лікарня забезпечена усім необхідним, аби прийняти при необхідності хворих. Одним словом, ситуація щодо поширення інфекції під контролем. Рекомендовано самим слідкувати за своїм здоров'ям. Тобто, якщо особа перебувала на протязі 14 днів в місцях, де зараз, в країнах, де реєструються випадки коронавірусної інфекції, або вона знає, що серед кола її контактних з тим, з ким вона спілкувається, хтось захворів, можливо, на цей період, або були якісь порушення в стані здоров'я на протязі 2 тижнів, вона повинна, скажімо так, обмежити свої контакти із навколишнім світом, повідомити лікаря свого. Медики радять у телефонному режимі одразу повідомити про будь-які симптоми сімейного лікаря. А той вже вирішить, що робити, адже Міністерством охорони здоров'я розроблено чіткі інструкції та алгоритм дій для запобігання поширенню інфекції. Від 25.02.20 про затвердження та впровадження стандартів медичної допомоги при коронавірусній інфекції. Тут розписано все, що повинні робити лікарі при контакті з таким хворим, вплоть до того, як його розпочинати лікувати і як його лікувати, як розмістити і так далі. Обласна клінічна інфекційна лікарня до зустрічі хворих із такою інфекцією
готовилися, і ми, в принципі, готові. Спеціальні бокси не тільки для такої інфекції, як коронавірусна інфекція, для любої особливо небезпечної інфекційного захворювання. Ми готові. Варто додати, специфічного лікування чи профілактики, зокрема вакцини, від коронавірусу немає. Лікування симптоматичне. Для підвищення обізнаності громадян будуть розповсюджуватися у громадських місцях листівки, плакати та інші інформаційні матеріали про хворобу та заходи запобігання їй. Дотримуватися правил особистої гігієни, тобто мити руки, обробляти антисептиком, уникати скупчення великої кількості людей, по можливості не контактувати з тими людьми, які вже мають ознаки будь-якого респіраторного захворювання. І, тобто, повинні всі здійснювати заходи, як при гострих респіраторних вірусних інфекціях під час сезону захворюваності, який, в принципі, зараз і триває. Тут нічого страшного нема, тому що це інфекція, вона не живе в повітрі, не літає в повітрі. І просто треба запам'ятати, що перш за все особиста гігієна і правильне поводження, звичайно, убереже кожну людину від цієї інфекції. На попередньому брифінгу озвучили обіцянку Міністерства охорони здоров'я відправити на Закарпаття партію тестів на виявлення коронавірусу COVID-19. Проте вони так і не надійшли, так як і не облаштовано місце обсерваторії у медзакладах інших районів краю. Наразі ці питання у процесі вирішення. Українці, які стоять на обліку в службі зайнятості, зможуть отримати 90 тисяч гривень на власну справу. Гроші можна отримати лише у випадку, якщо їм призначена найвища компенсація із безробіття, і вони вже не менше як місяць стоять на обліку. На цю програму з бюджету виділено майже 400 мільярдів гривень. Більше того, ці кошти не доведеться повертати державі. За даними Державної служби зайнятості, в Україні живе близько 400 тисяч безробітних. В Ужгородській міській клінічній лікарні відкрили нову операційну. Відтак, за кошти міського бюджету було придбано сучасне медичне обладнання на суму 600 тисяч гривень. Також міська рада прийняла програму для безкоштовного забезпечення хворих містян імплантами, які встановлюють під час ендопротезування кульшових суглобів. Детальніше у наступному сюжеті. У травматологічному відділенні Ужгородської міської центральної клінічної лікарні запрацює нова операційна. Для цього з міського бюджету виділили близько 600 тисяч гривень. У новому медичному кабінеті провели ремонт, а також придбали все необхідне устаткування для проведення операцій. Саме сьогодні ми відкриваємо нову сучасну операційну. В останній час у нас значно збільшилася кількість хворих, особливо травматологічних, які потребують в тому числі і негайного хірургічного втручання. І з метою, щоб хворі не чекали в черзі, щоб могли оперативно надати хірургічну медичну допомогу, головний лікар звернувся з проханням, щоб ми виділили додаткові кошти для обладнання ще одної операційної. За словами медиків, у травматологічному відділенні Ужгородської лікарні чи не щодня проводять різноманітні травматологічні операції, зокрема й на хребті. Саме тому відкриття додаткової операційної було вкрай необхідне. Часто густо буває так, що під час планових операцій поступає ургентний хворий, який потребує ургентного оперативного втручання. Це дозволить нам одночасно виконувати дві операції. На сьогоднішній день збільшується кількість малоінвазивних методик. І для цього, власне кажучи, потрібне ще використання інтраопераційної рентгенустановки, яка з часом теж плануємо її придбати. Ми мали поряд один операційний зал. І, звичайно, наші колеги з рана до ночі працюють. І є ургентні хворі, і є планові. Його планують на завтра оперувати, а сьогодні завезли любу політравму. Звичайно, ми стараємося в першу чергу надати допомогу. У острому стані відміжовується практично планова операція. Люди десь не повністю розуміють, чому ми їх відкладуємо. Медики кажуть, щороку близько півсотні ужгородців, здебільшого це люди похилого віку, потребують дороговартісної процедури – ендопротезування кульшових суглобів. У зв'язку з цим міська рада прийняла програму для безкоштовного забезпечення хворих містян імплантами. На сьогоднішній день маємо хорошу безцінову лампу, яка дозволяє нам виконувати оперативне втручання, новий хірургічний стіл із ортопедичними приставками. Це необхідно для операції на нижніх кінцівках. Значить, ми бачимо, тут є артроскопічна установка, яка дозволяє нам виконувати артроскопію, як правило, колінного суглобу. Це при пошкодженні зв'язкового апарату, при пошкодженні міністки.
За словами міського голови Богдана Андрієва, для Ужгородської клінічної лікарні закупили 31 комплект для проведення ендопротезування на суму близько 1 мільйона гривень. Восьмеро ужгородців вже скористалися цією послугою. За останній рік понад 1000 операцій провели саме травматологічних операцій в цьому відділенні. Також у нас є програма, яка дає змогу за кошти бюджету міста закупляти сучасні сустави для цієї категорії хворих, які потребують заміни. Ну, це особливо тазобедрені сустави і колінні сустави. В минулому році ми закупили за кошти міського бюджету на 1 мільйон гривень. Понад 30 операцій провели саме в цьому відділенні. Міський голова додає, нова операційна – це лише початок. Вже найближчим часом тут планують облаштувати ще й палату реанімації, щоб переводити туди хворих одразу після операційного втручання. Також буде придбано додаткове медичне обладнання для швидшого одужання пацієнтів. Митники КПП «Тиса» забрали «Мерседес» за 255 тисяч гривень через приховані 320 пачок цигарок. Вчора ввечері на пункт пропуску заїхав українець на «Мерседес Спрінтер» і обрав зелений коридор. Як розповідають митники, в автобусі виявили явні ознаки виготовлення сховищ, саме тому мікроавтобус вивели із черги на поглиблений огляд. У ньому митники виявили 320 пачок цигарок українського виробництва з акцизними марками України, торгових марок «Вінстон» та «Мальборо». Вони були приховані у подвійній перегородці правого та лівого вікна багажного відсіку автомобіля. Через порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України авто вартістю 255 тисяч гривень та цигарки було вилучено. Шістьох контрабандистів біля кордону з Угорщиною затримали прикордонники Мукачівського загону. У Держприкордонслужбі розповідають, 26 лютого автомобіль Mitsubishi Pajero, який швидко рухався у бік держрубежу, зупинив прикордонний наряд. З авто вийшли шестеро осіб, які почали погрожувати прикордонному наряду і ламати загороджувальний паркан. Аби зупинити втікачів, прикордонники здійснили попереджувальні постріли вгору. Зловмисників вдалося невдовзі затримати. Порушниками виявилися мешканці Виноградівського району у стані алкогольного сп'яніння. 27 лютого в Угорщині на кордоні з Австрією поліція затримала перевізника нелегальних мігрантів. Ним виявився громадянин України. В салоні автомобіля також знаходилося троє чоловіків та жінка, які назвалися громадянинами Сирії. Пасажири не змогли довести законні підстави свого перебування в Угорщині, тому їх затримали і разом із водієм доставили до відділку поліції. Водія буде притягнуто до відповідальності. У Києві правоохоронець заступився за закарпатських крадіїв. Про інцидент повідомили активіст муніципальної варти столиці Сергій Боднар та офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан. Випадок трапився поблизу столичного вокзалу, коли декілька осіб ромської національності обікрали молоду дівчину та втекли. Сергій Боднар став свідком крадіжки і почав наздоганяти злочинців. Наздогнав чоловік злодіїв у магазині, там намагався їх доправити до відділку, але ті почали все заперечувати. Як виявилося, згодом злодій, якого спіймав Сергій Боднар, вже давно відомий правоохоронцем і знаходиться у розшуку за десятки пограбувань. Звати його Руслан Горват, а приїхав він у столицю із міста Берегово. Під час намагання вивести ймовірних злодіїв із магазину до представника муніципальної варти підійшов чоловік у штатному, який представився правоохоронцем. Як виявилося згодом, чоловік працює у вокзальній поліції, а саме там відбуваються сотні крадіжок за день. Наразі Сергій Бондар звернувся до поліції стосовно злодіїв, а також попросив звернути увагу на правоохоронця, який може бути задіяний у злодійній схемі разом із закарпатськими заробітчанами. Цими днями в Мукачеві в кінотеатрі «Скала» прийшов показ документального фільму про бойові дії на сході України. Позивний «Зеніт. Правда про війну вустами її учасників». Більше про кіно, що наближує перемогу. Дивіться далі. Ні для кого не таємниця, що сьомий рік в Україні йде війна. Після захоплення Криму, проголошення міфічних ЛНР та ДНР, у 2014 році на територію українського Донбасу вторглися загони Збройних сил Росії, яка, попри численні підтвердження з боку ОБСЄ, до сьогодні цього не визнала. Проти нашої країни агресор веде й потужну інформаційну війну, а тому дуже важливо знати правду, такою, як вона є. Цими днями в Мукачівському кінотеатрі «Скала» показали третій фільм з циклу «Позивний «Зеніт», де головні герої – військовослужбовці ЗСУ, які брали безпосередню участь у бойових діях на Донбасі і які знають, напевно, хто почав цю війну. Стріж
стрічка складається з кадрів, які військовослужбовці відзняли на телефони чи планшети, а тому якість не завжди хороша. Тим не менше, це дуже цінне джерело інформації про страшні події 2014-2015 років. Там зафіксовані обстріли, танкові наступи, життя в окопах. А ще спогади людей, які пережили той пекельний час. У нас і градом кривили, і артами лупили по нас, і мінометом летіли 120-ки, 200-ки, 80-ки. Зранку в 5-й годині почався мінометний артилерійський обстріл, і причому, що нас здивувало, що я ще тоді з вірю сказав, що щось, мабуть, буде, тому що обстріл тривав дуже-дуже довго. Саме страшне було не сам бой, не то, що тебе вб'ють, а саме було попасть в плен. Для цього висел здесь вещами. Я его гранату эту отдал только в Дніпропетровске. На сеанс завітали дружина і син одного з учасників бойових дій, який є героєм цього фільму, Ігоря Яцейка. Розказати про той період, ну, в двох словах не висловиш того, що ми пережили. То було дійсно страшно, тому що ніякої гарантії не було. Цей фільм для мене особисто був дуже тяжким для перегляду. Тому що я знаю людей, які на той період були в ротації з чоловіком, деякі з них загиблі, на жаль. Я хай і був малий, але я розумів, що де, куди і як. Я бачив, що тато їде, що мама сумувала. Я розумів, що нам потім буде тяжко в майбутньому. Я намагався, як міг, підтримувати маму, як намагався завжди щось робити. Я сам навіть не розумію, як ми то змогли пережити все. Вразив фільм і глядачів. Ще раз переконалася, що та війна, яка зараз іде на сході, це жахливо. І ми завдячуємо воїнам, що можемо спокійно жити, мирно, тут, переглядаючи ці фільми, а вони там захищають нашу державу і створюють нам мир. Я дивилась, в мене були сльози на очах. Я зрозуміла, що війна – це не просто так, це дійсно жахливо. Люди ризикують своїм життям для того, щоб ми могли тут сидіти, мріяти, веселитись, гуляти. Просто хочеться сказати дякую людям, які воюють і захищають нас. 28 лютого на Мукачівців чекає ще один кіносеанс «Позивний «Зеніт» фільм 2». Фільм, який знімали на Закарпатті, покажуть українською в Білорусі. Звичайно, йдеться про фільм Антоніо Лукіча «Думки мої тихі». Востаннє фільм на українській мові у Білорусі показували на великих екранах ще на початку 2000-х. Вже від учора у більшості мінських кінотеатрах стартував показ фільму «Думки мої тихі» без перекладу. Варто зазначити, що у Білорусі більшість фільмів у прокат виходить на російській мові. Так само найближчим часом білоруси зможуть подивитися фільми «Черкаси» та «Захар Беркут». Наразі по цим двом кінострічкам вже йдуть перемовини, аби вони потрапили в кінопрокат на території сусідньої країни. Продовжується реконструкція мосту у місті Свалява. Споруду на річці Свалявка мають завершити цього року. Про це повідомив прес-центр Закарпатської ОДА. Ще у 2016 році повінь зруйнувала мостову опору і бетонне покриття просіло на 1,5 метри. Міст був аварійним. Місцеві мешканці змушені були об'їжджати додаткові кілометри, щоб потрапити додому. Проєкт реконструкції передбачає спорудження нового мосту довжиною майже 25 метрів, а також укріплення берегів річки. Для завершення робіт у 2020 році із Державного фонду регіонального розвитку виділено 4 мільйони 700 тисяч гривень, із місцевого – 1,5 мільйона гривень. Протягом 27-28 лютого через сильні снігопади у високогір'ї у західному регіоні зберігатиметься значна сніголавинна небезпека. Про це попереджає український гідрометцентр. У зв'язку з інтенсивним приростом снігового покриву 27-28 лютого у високогір'ї Закарпатської та у горах Івано-Франківської областей зберігається значна сніголавинна небезпека 3-го рівня. Йдеться у повідомленні. Просимо бути обережними та обмежитися у подорожах до гір у ці дні. Березівські голосочки. Саме під такою мелодійною назвою в селі Березово, що на Хущині, кожного року проводиться фестиваль дитячої пісні. Більше про таланти дітей у наступному сюжеті. Освіта, передусім, повинна розвивати у дітей особистість та давати можливість реалізовувати їх таланти. Саме такої концепції дотримується відділ освіти Хуської районної державної адміністрації. Хорошим прикладом такого твердження є щорічне проведення фестивалю дитячої пісні на базі Березівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Що
Це вже свято є у нас традиційне, і ідея виникнула організації такого заходу декілька років назад. До мене звернулася заступниця директора Березівської школи Тамара Іванівна от з такою ідеєю. Вона насправді не очікувала, що така ідея буде реалізована в життя, але я дуже зацікавився таким форматом проведення дійства і повністю її підтримав, і всім, чим потрібно було, допоміг їй як минулого разу, так і сьогодні. Дійсно, такі заходи дають можливість дітям повірити в те, що вони найкращі, дітям повірити у свої сили, у свої можливості. І до таких заходів докладають великих зусиль наші педагоги. Бо не втомлююсь повторювати, кожна дитина є алмазом, яка у руках хорошого спеціаліста може стати діамантиком. І все, що ми зараз бачимо на сцені, це клопітка, щоденна робота наших педагогів, які займалися з дітьми. І хочеться звернути увагу, що ці всі виступи, ці всі діти – це є аматори, діти, які не займаються професійно музикою і вокалом. І так з таким ентузіазмом підійшли до організації свята. Ми порадилися, дійсно, ми знаємо, що в нас багато дітей таких співучих. І з радістю душою я дійсно допоміг організувати цей конкурс. Нам перший раз пробно вдалося. І на сьогодні це вже як традиція, це вже третій раз у нас проходить цей конкурс пісенний. Я бачу, що наші діти хочуть співати, вміють співати. І є в нас кадри, які готують цих дітей. Це дуже важливо. І, звичайно, для такої школи, як наша, гурткова робота, позакласна робота дуже впливає на розвиток самих наших учнів. Це цікава подія, яка кожного року збирає повну залу місцевого будинку культури. А дітям дуже подобається такий момент шкільного дозвілля. Нам розповідали в школі, звичайно, про те, і коли до нас приходили і просили, говорили нам, які є можливості, ми, звичайно, навіть не хотіли, ми стіснялися того, що ми співаємо, але ми якось вирішили, нам вчителі нас підтолкнули, щоб ми спробували себе у талант-шоу. От які пісні виконуєте? Я виконувала «Місяць» Наталії Могилевської, «Молодичка» Наталії Май, і буду виконувати пісню «My Heart Will Go On» Селін Діор. Дізналася я так само від вчителів, приходили по класах, розказували. Я також брала участь в того 2 роки тому в цьому конкурсі. Дуже, звісно, соромилася, що скажуть однокласники, що скажуть люди про те. Але вчителі підтримали, батьки підтримали, друзі. Ідея виникла у нас, у нашого завуча з виховної роботи, Тамари Іванівни, яка в нас є як мама, вона нас підтримує, допомагає, усьому нам допомагає. Дуже хороша людина. Вона саму ідею придумала і то все реалізувала в плану на усі її організаторські здібності. Без них би все просто цього конкурсу не було. Майже 5 місяців поспіль ми працювали всі. Чому така назва «Березівські голосочки»? У нас було дуже багато спочатку назв, співають діти, і мелодія дитячих сердець, і звучать струни дитячих сердець. Але ми вирішили щось таке наше, таке рідне. «Березівські голосочки» хай будуть. Фестиваль дитячої пісні «Березівські голосочки» безумовно є хорошою можливістю різностороннього розвитку шкільної молоді. У планах районного відділу освіти зробити такі конкурси вже в масштабі участі всіх шкіл району. Барви квітів у похмуру погоду – саме те, що треба для гарного настрою. Адже вже так хочеться вести. Квітковий рай розмістився на кількох гектарах із сучасно обладнаною теплицею в селі Минай, що на Ужгородщині. Тут гуртом або ж у роздріб можна придбати різні види квітів, а також все для флористики. Це сімейна справа, якою родина живе понад 30 років. Занурилася у квіткову атмосферу моя колега Ірина Ковальчук, яка вже готова поділитися враженнями. 1001 троянда щодня у продажу – таке гасло садового центру НАТУ «Флора». Троянди різного кольору та розміру – від 40 см до 1,80 м з усіх куточків світу. І не тільки. У селі Минай біля Ужгорода справжній квітковий рай. Тут понад 200 видів і сортів квітів. Асортимент зрізаних квітів у нас дуже великий. Ми продаємо все від троянди до самого декоративного кущика, який ставиться в букети на сьогоднішній день і композиції. Ну, а також кімнатні різні квіти, теж все, що пропонує нам сьогоднішній ринок.
Понад 30 років родина Ценклер на квітковому ринку. Починали у 1988 році зі скляної теплиці площею 175 квадратних метрів. А зараз це господарство у селі Минай біля Ужгорода з сучасним тепличним комплексом, побудованим за голландською технологією. Оптовий склад, роздрібний магазин, розсадник на 6 гектарів і співпраця з клієнтами не тільки Закарпаття, а усієї України. У нас індивідуальний підхід, можна сказати, до кожного нашого клієнта, який в нас купує гуртом квіти, а також квіти, які купуються в роздріб. З самого початку нашої діяльності ми завели таку знижку на зрізані квіти. Якщо бере людина більше 25 штук, то ми даємо 30% знижки. Екзотичні квіти, живі та штучні, горщики, підставки, таблички, коробки, обгортки, інші супутні товари. Тут все необхідне для флористів та ландшафтних дизайнерів. Навіть сертифіковані курси для бажаючих. А також букети, композиції і подарунки на всі смаки та вміст гаманця. Основна наша діяльність на сьогоднішній день – це гуртова торгівля зрізаними квітами та роздрібна торгівля, а також вирощування кімнатних та балконних квітів і декоративних дерев, яких ми маємо у розсаднику. Індивідуальне замовлення, доставка, лояльна система знижок, акції щодня та постійне оновлення асортименту пропонує квіткова крамничка «Нату Флора». Одним словом, все для клієнтів – як оптом, так і у роздріб. А до 8 березня та інших свят цікаві пропозиції. Наразі у мене все у підсумковій програмі тижня. Дивіться про таке. Коронавірус, кордони, заходи та перелік, якого поки нема. Спільне засідання, що робити із чергами вантажівок, питання платіжок, блакитне паливо. Для вас працювала Каріна Риган. Бажаю вам вдалих вихідних та бережіть себе. До нових зустрічей!